Дай вам Бог здоров'я! Ви на каналі SEIM – успішний емоційний інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Як замотивувати дітей вчитися? Яка потрібна підготовка до школи? Що дітям говорити? І ми зараз дамо вам формулу для мотивування дітей до навчання. Дамо алгоритм спілкування для забезпечення мотивації до навчання. Спочатку коротко про історію. 1 вересня – День знань. Радянське державне свято проголошене в 1984 році Верховною Радою СРСР. Нині в Україні це свято першого дзвоника. Раніше в школу чи в вуз ходили, щоб вчитися. Щоб було? Щоб отримати відмітку про навчання. Це не мотивувало дітей та підлітків до навчання. Було нудно. Реально нудно. В 90-ті та 2000-ні вчитися стало ще нудніше. Причини. Невмотивовані вчителі, потреби в нових знаннях, відсутніх в навчальних програмах, нове бачення світу. Нині 21 століття. Розпочинається навчальний рік 2021 року. Відмічаємо День знань 2021. І батькам варто сказати дітям правильні слова перед початком навчання. І варто застосувати правильне спілкування та організаційну систему, забезпечуючи мотивацію до навчання. Що спрацює? Спрацює те, що природньо бажане дітям. А діти хочуть, щоб їм було цікаво та хочуть бути залучені до гри. От цю зацікавленість та гру і потрібно створити. Чим зацікавляться? Пізнанням оточуючого. Дитина завжди пізнає. Досягненням бажаного. Варто створювати мрії і досягати їх. Варто розвивати напрямки, цікаві для дитини. Як створити цікаве дитині пізнання оточуючого світу? Домовтеся з дитиною про три речі. Перше. Дитина пізнає оточуючий світ і їй варто вчитися виростити щасливою дорослою людиною через щоденне планування щастя. Домовтеся з дитиною ставати щасливою. План щодня побачити і помилуватися сонцем, небом, 5 рослинами, 5 тваринами, 5 людьми. А ввечері обговорити це. Хай дитина ввечері розкаже, що побачила, як воно виглядає, те приємне і щасливе, чим помилувалася. Зменшене можна обговорювати більше асоціацій дитини від побачення сонця, хмарок, рослин, тварин. Будуть щасливі, розвиватиметься цікавість і творчість. А з старшими дітьми більше обговорити їх з асоціації і думки від дій людей. Що ці люди зробили, що окрасило їх? Будуть щасливі, впевнені, розвиється логіка, розуміння правильного, вміння бачити і комунікувати. 2 місяці таких занять, і дитина матиме інструменти створення себе щасливою та рішення по виходу із смути і отримає вміння пізнання світу. Друге. Дитина хоче мати свої досягнення, успіхи і перемоги від досягнення мрій. Сформуйте мрії дитини. Зв'яжіть потребу в навчанні, яка необхідність для досягнення мрії. Поговоріть з дитиною, обговоріть її мрії. Заведіть щоденник мрії і запишіть в нього всі мрії. Потім виберіть для реалізації вже зараз декілька головних. Деякі з них – ті, що швидко можуть реалізуватися. А деякі – довготривалі, стратегічні. Зверніть увагу дитини, що короткострокові мрії вона може реалізувати вже зараз. Від доброго навчання в школі чи співпраці і комунікації з однолітками в школі чи вузі. От чому варто відвідувати навчальний заклад і отримувати знання. А довгострокові можна реалізовувати, отримавши профільні знання з теми чи справи, яка для дитини цікава. Та загальні знання для можливості жити в дорослому середовищі. Адже щоб просто жити, потрібно вміти рахувати і писати. А щоб досягти чогось, потрібно вчитися говорити. Щоб ти був почутий, говорити грамотно, бо ти знаєш мовлення та риторику, впевнено, бо ти знаєш тему та логіку, а ще вмієш публічно виступати. Вчитися є чому. До речі, про мрії внизу залишу посилання на шикарне відео. Подивіться його. І хай потреба в мріях переросте і для дітей, і для вас в успіх. Третє. Дитина хоче займатися справою, що їй подобається. Визначіть напрямки, що цікавлять дитину, і забезпечте можливість їх розвивати.
Знайдіть можливість вчитися цьому та обговорювати як з вами, так і з іншими людьми, які спеціалізуються в цьому напрямку. Як досягнути бажаного? Перше. Щоденними обговореннями 5-20 хвилин. Планового щастя. Хай дитина ввечері розкаже, що побачила, як воно виглядає, чим помилувалася. Перемог, досягнень, вдосконалення. Хай дитина розкаже, які має за день вдосконалення, чому навчилася, що стала робити краще, чим до цього. Хай розкаже, які має перемоги і досягнення, що зробила більше, чим планувала, і що відзначили оточуючі люди як добрий вчинок, чи за що зробили похвалу. Друге. Тижневими обговореннями. 30-90 хвилин. Досягнення мрій і досягнення цікаві для дитини справи. Хай дитина розкаже, які успіхи в досягненні мрій. Як розвивається цікава справа та які отримані знання і досягнення і перемоги в цій справі і в цілому в житті. Які отримані загальні знання для дорослого життя. Як розумієте, все просто. Варто лише так робити. Для спрощення вашого життя ми перечитали 800 книжок з питань психології, виховання дітей, дорослого менеджменту і створили унікальні алгоритми для спілкування з дітьми. Ще ми вивчили дії і результати більше 10 тисяч щасливих дітей і батьків. І для вас віддаємо рішення для щастя і успіху. Підписуйтесь на канал SEIM – Успішний емоційний інтелектуальний менеджмент і отримуйте найсучасніші знання для вашого життя з отримання визнання достатку щастя. Там буде більше 500 відео і маса рішень практичних питань. Ви знайдете відповіді на багато ваших питань. І питань у вас багато. Адже 3 мільйона українців – це 75% тих, в кого діти йдуть до школи, в інтернеті нині цікавляться. Як відзначали 1 вересня День знань? Як відзначатимуть День знань? Як відзначатимуть 1 вересня? Як святкуватимуть 1 вересня? Як святкують 1 вересня в різних країнах? Шукають інформацію про привітання школярів і вчителів, паради і урочистості, лінійки, урочистості до Дня знань чи свята першого дзвінка. Їх це турбує, і це добре, значить не байдуже, значить є цікавість. І 1 мільйон українців – це 25% тих, в кого діти йдуть до школи. В інтернеті нині цікавляться, як підготувати дітей до школи, яка потрібна підготовка до школи, як замотивувати дітей вчитися. Як готують своїх дітей до школи зіркові батьки? Що потрібно дітям до школи? Як готувати дітей до школи? Яку вибрати підготовку до школи? Як правильно підготувати дитину до школи? Як для дітей навчання перетворити в цікавість і гру? І це мудро. Бо знайшовши рішення, батьки зможуть правильно налаштувати і замотивувати дітей. І на протязі навчального року підтримати інтерес до навчання і мотивації. Саме таким батькам ми даємо рішення. Поширюйте це відео своїм знайомим через месенджери і в соцсітках. Щоб ми всі жили в світі щасливих і поміркованих людей зараз. Щоб виховали дітей свідомих і поміркованих, щоб ми на старість жили в чуйному світі, а наші нащадки взагалі в прекрасному світі щасливих, успішних і поміркованих людей. Поширюйте це відео своїм знайомим через месенджери і в соцсітках. Для отримання знань, мотивацій і алгоритмів дій, для формування для себе мудрості, впевненості, визнання, заможності, щастя, підписуйтесь на канал SEIM – Успішний емоційний інтелектуальний менеджмент. Нажміть підписатися, і ви отримаєте шикарні знання для себе, сім'ї, роботи, бізнесу. Хай вам щастить! Станьте щасливими!